Ще мінус 670 російських окупантів за минулу добу. Втрат українські захисники завдали і ворожій техніці. Зокрема, знищили гелікоптер, 12 танків, 22 артилерійські системи, 23 бойові броньовані машини, 7 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 3 реактивні системи залпового вогню. А ще наші захисники неба збили 12 ракет. Загальні ж дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок 17 червня, маємо такі. Наші воїни знищили 219 170 окупантів. Російська армія втратила 3977 танків і 7706 бойових броньованих машин. Знищено 3834 артилерійські системи загарбників та 609 реактивних систем залпового вогню. Мінус 364 засоби протиповітряної оборони ворога. Знищено 314 літаків та 302 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6557 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3364 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1211 крилатих ракет. Також наші воїни відмінусували 520 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.